сніг на голову у Сполучених Штатах через сильні завірюхи. 400 тисяч людей залишилося без електрики. Скасовані понад 1500 авіарейсів. На автомобільних шляхах сотні повалених дерев. Терміново змінюють розклади залізничні компанії. У переддень різдвяних канікул заметілі зіпсували плани мільйонам американців. Від стихії найбільше постраждали Південна та Північна Кароліни і Вірджинія. Цей сніговий шторм – найпотужніший за цей рік. Висота снігового покриву в окремих районах сягнула 60 сантиметрів. Як очікують сьогодні, хуртовини вже припиняться.